програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми розпочинаємо серйозну розмову про найважливіше, що відбувається в Україні, у світі, в окупованому Криму, на непідконтрольних територіях та про життя Сходу і Півдня України. З вами Дмитро Сіманський. Вітаю вас. А зараз коротка довідка про мого сьогоднішнього співрозмовника. Андрій Сенченко – український політик, громадський та державний діяч, вимушений переселенець з тимчасово окупованого Криму. Лідер партії «Сила права» та голова всеукраїнського громадського руху «Сила права». Ініціатор розробки і співавтор стратегії юридичного наступу на державу-агресора. Рухом «Сила права» отримано понад 1000 судових рішень проти Російської Федерації на користь постраждалих громадян. Заарештовано російські фінансові активи на загальну суму понад 3,5 мільярди доларів США. Сенченко був комендантом Жовтневого палацу під час Революції Гідності. Навесні 2014 року забезпечив перекриття Північно-Кримського каналу та визволення 40 українських заручників, захоплених російськими окупантами в Криму. Після того, як українські військові покинули окупований півострів, зміг забезпечити повернення з Криму 3502 одиниць військової техніки та озброєння на загальну суму 1,5 мільярда доларів США. Очолював слідчу комісію Верховної Ради 8-го скликання з розслідування причин та наслідків Іловайської трагедії. Комісія встановила вину не лише путінського режиму, а й політичного керівництва держави у загибелі українських військових. З вересня 2020 року голова об'єднання організації роботодавців «Національна асоціація підприємств оборонної промисловості України». Добрий вечір, Андрій Вілинович. Добрий вечір. Надзвичайно радий вас бачити тут. Чесно, без усякого кокетства. Можна одразу напередодні, наша програма виходить напередодні святкування 30-ї річниці Незалежності. Можна трохи в історію? 24 серпня 91-го року, пам'ятаєте? Що робили тоді? Що я робив? Було відчуття історичного дня? Ну, насправді ні. Насправді ні, тому що... Ну, це такий був певний злам в історії, ще ніхто нічого не розумів, що буде далі. А ви були в Совміні тоді? Ні. Ну, точніше, я очолював комітет з прав молоді в Криму, але якраз в той самий час я був у відпустці. І нікого не трогали? Да. І повернулися, коли вже, так би мовити, воно якось там... стабілізувалося. Ну так, вже це ГКЧП. Коли виникло відчуття цього історичності моменту? Ну, насправді ті процеси, які почались вже восени 91-го року, ну, от там вже з'явились якісь нараси, може, там майбутніх можливостей розбудови держави. І це стосувалось багатьох питань, і мені особисто прийшлося займатися питаннями Артеку, там ще багатьох таких колишніх ще радянського рівня радянського союзу з радянським спадком, об'єктів. Так, безумовно, Російська Федерація намагалась якісь висувати претензії, лапу але, на хвост. Так, але оця боротьба за те, що все це. Ну, однозначно і юридично, і фактично вже набуло статусу майна української держави. І от через це, ну, на тому рівні, на якому я тоді працював у владі, вже відчували, що це буде окрема незалежна держава. Безумовно, потім трошки затягнувся цей процес, в першу чергу, з точки зору прийняття Конституції Незалежної України. Ви пам'ятаєте, тоді в Криму була прийнята Конституція автономії. Почалася боротьба Конституції. Ну, достатньо така складна насправді, так сказати, історія, тому що Крим тоді був і от на зламі Радянського Союзу Крим у спадщину отримав багато проблем. В першу чергу, на той час це була
проблема з поверненням репатріантів. І ну, колись була радянська ще програма, яку очолював цю програму від уряду ще Радянського Союзу, був такий віце-прем'єр Дегужиєв, і були плани, от як в Радянському Союзі. В цьому році 5 чи 6 тисяч квота на повернення кримських татар. Але я зрозуміла, що люди квоти чекали, рухнули. Так, чекали рухнули. Це десятиріччями, покоління, і все це, ну, кудись зникло, всі ці квоти, але проблеми залишились. Про перші роки поговоримо. Я хочу ще 91-й, так би мовити, дотиснути. Потім був референдум грудневий. Так. Більшість і в Криму, і в Севастополі, як тоді окремі тоді суб'єкти, підтримали українську незалежність. У вас було уявлення, що кримчани можуть ось так от на референдумі підтримати незалежність України? Було багато різних прогнозів. Ну, ви знаєте, от на мій погляд, воно, по-перше, відбувалось без тиску, воно відбувалось достатньо природньо. І аргументація, вона була не якась там перекручена, а ну, реально приводились цифри того, що має Україна для того, щоб бути успішною, жити разом. Да, успішною незалежною державою. І ну, Крим, ну, я вибачаюся, з точки зору цих процесів, він більше, ну, такі меркантильні більш думки були у кримчан. І кримчани так, такі. А звідкиля поїдуть там туристи, а як там воно буде. І от з цієї точки зору вони, може, так от розраховували, що, ну, насправді є великий потенціал. І він і був, ну, і, до речі, частково він реалізований, частково зруйнований, але частково залишається. Тепер початок 90-х. Оця от мішковщина, якісь бабушки в в'язаних беретах, грач нескінченний, ці візитери із Москви, от це оця вся історія. Як воно тоді було відчуття таке? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що ніколи радянські, а потім вже російські спецслужби і, ну, їх так звана політична еліта, вона ніколи не погоджувалась з тим, що Крим пішов з Радянського Союзу разом з Україною. Заява Госдуми, тобто, про Севастополь. Це не було там потім, коли щось виникло. Ніколи. І безумовно, вони постійно хитали Україну. Ви пам'ятаєте ці так звані газові борги? Так, спочатку там були якісь не зовсім зрозуміли стосунки, да, але потім, коли все це закінчилося, ще багато років казали, а от ви винні, ви там щось відбираєте газ, цього вже роки не було, але про це казали, от як з корупцією теж. Це такий наратив, який працює потім вже достатньо довго. І що стосується Криму, тобто вони хитали постійно. В першу чергу, з самого початку, міжнаціональні відносини. І це був номер один. Потім кожні вибори, місцеві, там, сільради, але починали постійно хитати питання мови. Хоча в Криму ніякої проблеми не було. Абсолютно. З точки зору там користування. Утисків російської мови. От ніякої не було. Але починалась кожна політична кампанія виборча. І обслуговували саме оцю лінію, в першу чергу, комуністи на чолі з Грачом. Ну, і потім додалось, і, ну, воно зрозуміло, чому додалось, питання розподілу Чорноморського флоту, і там теж були, ну, достатньо такі складні рухи. Оці три питання, вони достатньо довго визначали порядок денний в Криму. Навколо чого все відбувається. Але так само ми з вами можемо визнати, що станом на зиму 2014 року ніякого політичного підґрунтя для якихось серйозних проросійських. Скільки тоді набрала оця вся гоблін-група і от ця от, вся мішура? Ну, по-перше, 10-й рік місцеві вибори в кримський парламент. Ну, тільки тому, що тиснула Москва, їм трохи докинули відсотків, і вони протягнули 4 людини, ці проросійські маргінальні сили в кримський парламент, але в них не вистачало відсотків для того, щоб подолати цей бар'єр. Їм додали, і от таким чином. Далі, 12-й рік, парламентські вибори. Ну, я нагадаю, в Севастополі, оце об'єднана така російська
структура, да, об'єднана російська структура, набрала десь 1,2% у Севастополі. Угу. В Криму за межами Севастополя десь 1,7-1,9. Це для тих, таке. Хто потім щось розповідає, да, про референдум, да, і да, от це, да, все. Да, да. Тобто без російських спецслужб, без цього спецназу. Без окупантів. Так, воно б нічого не відбулося. Тобто це військова окупація. Давай я просто уточню. Жодного шансу, навіть в ситуації, коли Янукович втік з країни, коли російська пропаганда розкачувала, ай-яй-яй, там бандерівські поїзда їдуть в Крим і так далі, і так далі. Жодного шансу навіть в цій ситуації без окупантів, без окупації поставити Крим під контроль Росії не було. Саме так. От я приїхав 26-го зранку лютого. Угу. Ну, нагадую, це якраз от той великий мітинг був, так, під Верховною, так, Радою, коли вже реалізовувався певний сценарій, але він, ну, був на рівні ще там кабінетів Верховної Ради Криму. Вийде, не вийде. Да, вийде, не вийде. Вже під контролем російських спецслужб це відбувалося. Да. І тоді, ну, я практично весь день працював в Сімферополі. Угу. І, ну, мене там знає там практично кожна людина. І, ну, частково ми там пересувалися автівкою, а частково по центру міста, угу, я ходив пішки один, ніякої там охорони, нічого, угу, не було потрібно. Люди запитували, а що там в Києві, а що насправді відбувається. Угу. Але, ну, якоїсь такої наляканості не було. Угу. І, та, власний мітинг закінчився. Так, але... Коли я прийшов до Константинова, угу, то це, ну, дуже дивно відбувалось. Тобто, ну, охорона Верховної Ради Криму, ці ще міліції. Кримські. Так, вони мене знають, і безумовно, коли я прийшов, вони зателефонували. Я піднімаюся на 6-й поверх, там, де ці апартаменти спікера Кримського, угу, парламенту, і там новий якийсь пост. Угу. Тобто стілець який і дві людини, причому людини... Таких парубка моторних. Ну, вони так, десь 35-45, угу, от, угу, така возрастна категорія, але дуже специфічної зовнішності. З стертими обличчями. Так. Ага. І вони так відслідкували, що я йду, я кивнув, пішов далі. Заходжу, а там, ну, такий хол великий, угу, і там вже десь... Ну, біля 20, угу, персонажей, от саме, угу, таких. Угу. Тобто такі сірі костюми, якісь, угу, ну, щось, угу, таке. І, ну, я поздоровався, і мені... Ну, а ви ж їх, так би мовити, ідентифікуєте. Ні, їх я не зміг ідентифікувати, тому що, ну, я там керівництво, ага, там кримської тоді ще міліції, служби безпеки, да, я всіх знаю. Але це, ну, зрозуміло було, що це не з Криму, перше. Угу. І, по-друге, коли я привітався, у відповідь, ну, от навіть декілька слів, і ти вже відчуваєш, що це люди десь, ну, ага, Москва, ага, Калуга, що ще, от таке. Ребят, що сидіть там, квотку піч, ну, от це, ну, от. Ну, зовсім так, ну, умовно кажучи, ви так трошки гіпертрофіруєте це. Тобто, зрозуміло було. Потім заходжу в приймальню спікера. Угу. І там ще є там 6-8 таких людей, і зрозуміло, що вони вже чітко контролюють ситуацію. Угу. Ну, і той же Тобто ввечері 26-го будівля парламенту де-факто вже спецслужби взяли російські. По обіду. По обіді, так? От те, що я сам бачив, угу, взяли вони раніше. Угу. В них працювали і штаби, угу, і вони, ну, вони підняли всі дані з архіву Міністерства оборони, хто коли пенсіонерів звільнився, так, і далі в них працювали. По одна ланка була, це 32-й армейський корпус, угу, і ці сухопутчики, угу, як кажуть. Друга, там колишній один з командуючих Чорноморського флоту працював, угу, у них штаб був біля собору Петра і Павла, угу, там, де колись, угу, пожежна охорона знаходилась. Угу. І от там вони десь півроку працювали. Але, безумовно, бачили все це українські спецслужби. Але це були українські спецслужби, підпорядковані Януковичу. От в зв'язку з цим у мене питання, яке, от, власне, я не маю відповіді на нього 7 років. В лютому 2014-му це був експромт,
Чи це план, який був там кілька років чи там багато років тому якось прописаний? Треба розуміти, що план в них був завжди. В них завжди був цей план. Але реалізація цього плану вона залежала від багатьох обставин. І коли вони побачили, що є певна можливість у зв'язку з тим, що держава практично беззахисна, тому що в тих же не тільки Янукович, міністр оборони, голова всі, СБУ. Практично всі міністри українського уряду, так. Багато заступників міністрів, Генштаб, всі керівники силових структур, їх заступники, вони всі зникли. Тобто держава беззахисна. Вони скористалися. Але цю можливість вони розглядали постійно, вони хитали на Тузлі. Я нагадую, от чому вони не пішли далі, коли обрали Мішкова президентом. І насправді загроза тоді була. І на мій погляд, ну, тоді з точки зору сприйняття кримчанами, воно б в них легше було пройшло. Легше. Да, було б легше. Тому що потім вже було багато років української незалежності. Це люди, які побачили, що вони, ну, відчули, що вони живуть насправді в державі, де є свободи. Так, є проблеми, але є свободи. І а в, там, умовно кажучи, в 93-му-4-му цього не було. Це, ну, люди були з радянською свідомістю. І, ну, прості лозунги Мішкова, пенсії в рублях, зарплати в доларах, от це пробивало мізки повністю. Так ось, чому тоді не пішли далі? Тому що Єльцин, на мій погляд, вважав, що в нього і так є Україна. От Україна вся цілком, яка заплуталась в газових боргах. Навіщо йому щось там окремо з Кримом робити? Але потім Україна змогла вийти з такого стану, і тому, от, щоб ми з вами розуміли, що багато от таких мін було закладено ще в останні роки, не в 91-му році, в останні роки Радянського Союзу. І Нагорний Карабах, і питання Придністров'я, і багато чого. Абхазія. Так. Чого нам, українцям, Україні, кримчанам не вистачило, щоб захистити себе в 14-му році? Чи шансів не було? Чи ми були приречені? Ну, складно. Зараз багато людей, яких поряд не було, вони кажуть, Турчинов винен, Порошенко тільки винен. Там треба було команду. Ну, насправді, по-перше, нікому було віддавати ці команди, це перше. По-друге, була можливість щось робити чи ні? Так, я стверджую, що була можливість, я не гарантую, що потім би воно призвело до того, щоб вони відступили. Але була можливість десь 23-го, 4-го, ще 5-го змінити владу в Криму, цивільну владу. І, ну, були з Могильовим. Так, були ці переговори. І я можу сказати, що тоді, до того, як зайшов російський спецназ, ну, приблизно 76 депутатів з кримського парламенту, вони готові були підтримати пропозицію Києва. Були 76? Да, декілька умов. Ви вели ці переговори? Да. Було декілька умов. Перше, щоб не завозили уряд з Галичини, як вони казали, це перше. По-друге, певні персонажі казали, і ми не хочемо там бачити кримських татар. І коли я кажу, та ні, хлопці, так не вийде. Ну, ладно, ну це таке. Ми б не хочемо, але ми погодимось. І інше все це було якісь дрібниці. А от можна, щоб залишився наш там замміністр ЖКХ? І по енергетиці, ну, і Кримінерго. Да, так, ну, от щось таке. Да. Тобто вони готові були сприйняти. Але потім все вирішила збройна окупація Криму, саме збройна окупація. Тому як би воно відбулося, якщо б встигли змінити цю цивільну владу, ну, складно прогнозувати. Ще одне. На мій погляд, я тоді там висував декілька пропозицій, але, ну, на жаль, вони не були реалізовані. Необхідні були певні символи спротиву. Які?
умовно кажучи, перекрити основні траси. Ну, зрозуміло, що... Керченську переправу. Ну, там навіть була пропозиція з мого боку затопити там паром. Біля, ну, безумовно, так сказати, без екіпажу, щоб потім ніхто там не додавав щось від себе. І перекрити основні траси. Сімферополь-Керч, Сімферополь-Ялта, Сімферополь-Севастополь, трасу на Чангар. Безумовно, для БТР це не проблема, він полем об'їхав, але це символ спротиву. Те ж саме, що стосується злітно-посадочних смуг, теж блоки. Бельбек, Гвардейський, ну, Сімферополь. Да, є, ну, насправді в Криму 13 злітно-посадочних смуг. Я в курсі. І для гелікоптера вона зовсім не потрібна, але це символ спротиву. І, на жаль, цього не відбулося. Можна до наших реалій, зокрема до нашої телекомпанії, до нашої розмови. Роль російської пропаганди в тому, що відбулося в 2014 році, яка? І яка роль російської пропаганди в тому, як вони де-факто змінюють зараз навіть населення Криму? Ну, я б почав, може, не з 2013 року, а от, ну, найбільш такий рельєфний приклад. Це помаранчева революція, четвертий рік. Державна телерадіокомпанія «Крим», яка фінансується за рахунок платників податків, українських платників податків, вони транслювали ці нацистські паради з нацистської ще Німеччини. І на фоні цього там обличчя Ющенка. Ну, я до Ющенка не дуже гарно відношусь. Ви тоді в Батьківщині були, так? Але там питання не в тому, а в той ролі, яку він зіграв в історії нашої країни. І як людина, яка не виправдала надії багатьох українських громадян. Але це український там кандидат в президенти. А потім президент. Да, а потім президенти. Коли це транслювала державна телерадіокомпанія за гроші платників податків. І от в цьому питанні теж держава була беззахисна. І це проблема. І це відбувалось багато років в ефірі в Криму. Але не на Чорноморській телерадіокомпанії. Да, але не на Чорноморській телерадіокомпанії. До останнього часу воно відбувалось і в телеефірі України. Так. Зараз є залишки, тому що є рішення РНБО, яке припинило цей безлад. Але, на мій погляд, дуже важливо, щоб були ухвалені закони, які б не дозволяли будь-кому. Тому що, ну так, зачепили Козака за фінансування тероризму. Ну, гаразд, Мураєв не фінансує тероризм. Так що тепер на нашому каналі і далі можна транслювати там Азарова, Олену Бондаренко, яка каже про карателі з української армії. Ну, тобто, з іншого боку, треба підходити до вирішення цих питань більш фундаментально на рівні законів. Ну, і врешті ніхто не покараний за те, що транслювали канали Медведчука. Так. Ну, мало їх закрити, треба зробити якісь висновки. Ну, щоб, тобто, неповадно я кажу, було. Що, знаєте, от 30 років незалежності, да? Ну, я хочу, щоб колись, коли зрозуміло, нас же не буде, хтось відсвяткував 1000 років незалежності. Угу. Але для цього фундамент держави Ісландія. Треба. Ісландія. Так, треба бутувати з законів, які будуть працювати потім десятиріччями, а може і. Як зустрічає 30-ліття незалежності Україна щодо Криму? Нема у вас відчуття, що нарешті Крим з'явився на порядку денного? Ні, ну я можу казати, в мене там багато критичних зауважень до діючої влади, але як будь-до якої. Да? Але те, що вони насправді почали займатися Кримом, і не на фейковому рівні, не тільки, як це було 5 років з початку війни, коли тільки під ялинку там, чи на День Незалежності казали «Крим наш». Вони почали, ну, достатньо серйозну роботу на дипломатичному рівні. І на цьому фронті дипломатичному – це Кримська платформа. Є багато критиків, але треба розуміти, що це на
не на порядок, а на порядки більш серйозний вагомий внесок в деокупацію Криму, ніж все, що відбувалось до того. І цю роботу її не треба закінчувати і вона наступного дня. Так, і виглядає, що вона не закінчиться. Так, цим треба займатися кожного дня. Але не тільки платформи, в тому числі, я вважаю, що врешті-решт на 8-й рік війни треба припинити безкінечні ці розмови там про різні амністії. Треба чітко людям, які мешкають на окупованих територіях, і це стосується і Криму, і Донбасу, на рівні закону чітко об'явити, от ці мільйони людей, в першу чергу, ці мільйони людей – це жертви російської окупації і агресії. Оці, значно менше їх, це люди, які скоїли злочини. З тих, хто скоїв злочини, є компактна група, яка ніколи не отримує ніякого там послаблення. Прощення, так. Да, ніякого, тому що вони скоїли тяжкі злочини. А є ті, хто здуру в силу там обставин життєвих дав слабину. Да. Да. І ці люди, безумовно, вони зобов'язані понести певне покарання, але не пов'язане з позбавленням волі. Так, не будуть вони там поліціянтами, прокурорами, суддями, чи може але там держслужбовцями, так, безумовно. Да. І це дуже важливо. І це дуже важливо для суспільства тут на вільній території і для тих мільйонів українських громадян, яких мешкають на окупованих територіях, тому що всі вони сьогодні в стані певного стресу, і окупанти використовують цю невизначеність. Вони всім кажуть, ви всі будете репресовані. Подивіться, так? Так, і от я постійно про це нагадую українським можновладцям, про те, що треба це вже ухвалювати такий закон. І є проєкт закону, і він запропонований навіть до столу президента вже дійшов. Судячи з настроїв Зеленського, я дивився щойно його інтерв'ю, він налаштований займатися Кримом всерйоз. Мені так виглядає. Ні, так насправді це треба робити. І ще одне, безумовно, треба приводити в зовсім інший стан українське військо. Це не означає, що ми завтра підемо військовою силою звільняти Крим і Донбас. Але, знаєте, як кажуть, що над дипломатичними зусиллями можливо вирішити тільки ті питання, на які в тебе є військові можливості. Хороше слово і пістолет краще, ніж просто хороше слово. Так. Останнє питання. Похваліть наш проєкт, похваліть Чорноморську телерадіокомпанію. Скажіть, що говорити правду кримчанам – це потрібно? Насправді це дуже важливо і дуже потрібно і кримчанам, і мешканцям вільної території нашої країни. І треба розуміти, що немає якоїсь такої можливості, щоб ми натиснули кнопку і завтра все стало гарно. Угу. От потрібен вклад кожної людини, кожної структури щоденної, кожного ЗМІ, кожного журналіста, врешті-решт кожного телеглядача, який потім в себе вдома, на кухні, друзям буде пересказувати і якось впливати на те, щоб наша надія на повернення Криму і Донбаса реалізувалась. Андрій Вілимович, дякую. Дякую вам за розмову, дякую за те, що ви зробили і за те, що ви робите. Дякую, до побачення. Ми продовжуємо програму «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Зараз наш гість Рефат Чубаров. Рефат Чубаров – український кримсько-татарський політик і громадський діяч. Народний депутат України 3-го, 4-го, 5-го та 8-го скликань. 1999 року – член Ради представників кримсько-татарського народу при президентові України та заступник голови Ради представників кримсько-татарського народу. З 2009 року – президент Всесвітнього конгресу кримських татар. З 2013 року – голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Рефат Ага, радий вас вітати. Доброго дня. Чи мені одному здається, чи це справді так, що зараз тема Криму, проблема окупації стала лунати значно сильніше, ніж це було раніше, ще кілька років тому? Я хочу сказати, що
тема Криму ніколи не покидала інформаційне поле, але ну, з різною силою такої пізнаваємості і особливо за межами України, і все залежало від того, що відбувається власне в самому окупованому Криму, які навколо події, чи від тих чи інших зустрічей і все таке інше. Але зараз дійсно у зв'язку з Кримською платформою, відкриття якої наближується буквально через 2-3 дні, 23 серпня, так, інформаційний простір, він дуже багато в чому заповнений українською, кримською тематикою, незважаючи на те, що в світі в інших регіонах відбуваються дуже гучні події, і це відвикає світ від уваги до України, зокрема, події драматичні в Афганістані. Про Афганістан я вас теж спитаю потім з вашого дозволу, але зараз про Крим, Україну, Кримську платформу. Кримська платформа, перше, що ви думаєте про неї, як концепцію? Чи долучені ви до роботи над її створенням, над розробкою, можливо, якихось рішень, які там будуть? Наскільки активно ви плануєте взяти участь в цьому? Так, Меджліс кримсько-татарського народу залучений до різних етапів, пов'язаних з підготовкою до Кримської платформи. Ми з першого дня власне російської окупації Криму приділяли дуже велику і, можливо, основну увагу своєї діяльності, діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, роботі з нашими партнерами, оскільки всім зрозуміло, що українська держава, ми сам на сам не зможемо звільнити наші території від окупанта, який, як би там не було, але залишається у військовій сфері однією з потужних держав, оскільки в неї є ядерна зброя. Отже, в оргкомітеті платформи, Кримської платформи, був включений пан Мустафа Джемілєв, наш лідер, і я, як голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Ну, зрозуміло, що цей захід готується державою, в першу чергу, Офіс Президента України і Міністерство закордонних справ. І є моменти, які потребують враховування всіх аспектів і позицій, в тому числі і особливо партнерів. Я тут перебираюся до Кримської хартії, до того документу, який буде підписаний. Зрозуміло, що якщо б ми його виписували б самі, ми б його виписали б більш, з нашої точки зору, жорсткішими до Росії, більш такими, ну, з точки зору конкретно. Менш дипломатичними. Менш дипломатичними. Менш дипломатичними, так. Ви сказали однією фразою, але тоді би, можливо, деякі учасники не захотіли би його підписати, бо деякі все ще сподіваються на якийсь діалог з Росією. Але ми будемо, пан Мустафа Джемілєв виступає на інавгураційному саміті разом з президентами, прем'єр-міністрами. Він буде мати там 5 хвилин виступу. І також буде панель, на якій ми будемо говорити про колонізацію, деколонізацію Криму і про відновлення прав кримсько-татарського народу як один із інструментів деокупації Криму. Кримська платформа відбулася, хартію підписали. Які ще інструменти міжнародні Україна, Меджліс, ви можете використовувати для того, щоб наближати час деокупації Криму? Дивіться, ви так сказали, Кримська платформа відбулася, хартію підписали. І от тут треба не ставити троєкрапку, а треба ставити кому і продовжити. І тепер вже починається робота. Кримська платформа, тобто сам цей захід, який ми будемо проводити 23 серпня, це є оформлення, да, от того майданчику і надання йому певних векторів, чи одного вектору, великого такого деокупації Криму, а потім все вже залишається
залежить далі, в першу чергу, від української держави, від нас всіх, хто залучений, від українського суспільства, потім вже другу від наших міжнародних партнерів. От на цьому майданчику ми маємо знайти можливості для того, щоб змобілізувати, я використовую саме це слово, змобілізувати і себе, і весь світ щодо деокупації Криму. Однієї згуртованості, одного розуміння і однієї вселенської стурбованості вже не вистачає 7 років. Треба змобілізовуватися. Але якщо б ви запитали, якими шляхами і навколо чого, я би сказав, що це і є завдання Кримської платформи, бо я один можу назвати ті шляхи, які не є ефективними або недосягаємими. Треба знаходити такі шляхи, які будуть реалізовуватися нашими партнерами і нами, і дійсно вони будуть ефективними. Тому що вони є, в мене немає сумнівів. Тоді все-таки, які ще майданчики? ООН, європейські структури, Міжліс в прекрасних стосунках з Туреччиною, з нашим партнером, уже союзником, я не знаю, чи можна так сміливо, до речі, називати, як би ви гадали? Це все далі буде залежатиме від того, наскільки ми, як українська держава, я завжди це підкреслюю, бо всіх я от об'єдную під цим словосполученням, українська держава, кожного політика, кожного громадянина, наскільки ми зможемо змобілізувати наших партнерів. Певна згуртованість, вона є з першого дня, власне, російської агресії. Згадаємо 2014 рік і резолюцію Генеральної асамблеї щодо територіальної цілісності української держави, яка була проголосована 100 країнами у березні 2014 року, прямо по тих кроках агресивних, які здійснювала Росія. Десятки резолюцій, які потім приймалися, власне, і Генеральною асамблеєю ООН, і Радою Європи. ОБСЄ кожного року приймає дуже правильні, чіткі, жорсткі резолюції. І Європарламент, коли він звертається до співпраці з Україною, він виписує рекомендації, заклики, в тому числі і щодо безпосередньо Криму, кримсько-татарського народу, вирішення цих проблем. І отже, ця робота вся має продовжуватися. Єдине, щоб за цими от резолютивними, декларативними частинами одразу запускалися дії практичного характеру. Практичного характеру – це санкції, там прямий політичний тиск. Врешті, що має відбутися? Меркель має передумати запускати Північний потік? Що має відбутися для того, щоб ми побачили міжнародну солідарність? Я буквально сьогодні вже можу говорити, і тут нікого не рекламую, бо це вже є інформаційний повод. От тільки що відбулася презентація дослідження, яке проводив Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва з разом з соціологічною службою Центру Разумкова. Вони це проводили дослідження з 29 липня по 4 серпня 2021 року. Дослідження, яке називається «Повернення Криму. Яким українці бачать його політичне майбутнє?» І тепер щодо вашого питання, якими шляхами. І там є таке питання. Які заходи та рішення державної політики ви особисто вважаєте необхідними для повернення Криму до складу України? І тут низка таких пропозицій. Де, знаєте, більшість українців віддали перевагу двом напрямкам, я їх зачитаю. Перший напрямок – це дипломатичні зусилля задля запровадження жорсткіших міжнародних санкцій проти Росії. 47% українців вважають, що це є один із ефективних таких напрямків. І другий –
напрямок проведення реформ та підвищення загального рівня добробуту в Україні, що приваблюватиме мешканців Криму. Бачите, один без одного вони не мають ці напрямки існувати. Угу. Пам'ятаєте, десь іноді, і мені здається, і ви трошки скептично, і я скептично виказувалися, коли говорили, що от побудуємо таке благополучне життя в Україні, материкової частині, і всі от з окупованих територій, вони самі побіжуть, і все це вирішиться. Так, це дуже важливо, щоб ми тут демонстрували реальний і добробут, і демократію, тобто розвиток української держави, щоб всі ззовні і особливо на наших окупованих територіях це все примічали. Але без задіяння жорстких міжнародних санкцій, без змушення країни-агресора, само по собі нічого не розв'яжеться. Оці два напрямки, як на мене, є головними. Часто можна зустріти таку тезу, в тому числі про російських засобах масової інформації, самі росіяни про це якось менше говорять, що, наприклад, резолюцію на Генасамблеї ООН Кримську голосують 100 країн, а на Кримську платформу приїдуть 44. Ну, що це може свідчити про те, що там вже в світі почали якось інакше ставитися до теми Криму. Вам, як людині добре поінформованою, видається, що в світі якось переглянули ставлення до окупації Криму? Можливо, хтось вже почав визнавати чи задумуватись над визнанням? Абсолютно некоректне, як на мене, порівняння, і дуже багато причин, чому воно є некоректним. Знаєте, дуже рідко проводяться такі заходи, де збиралися б лідери, голови урядів, от такої великої кількості людей, які зараз приїдуть напередодні Кримської платформи, будуть приймати участь в Кримській платформі, а потім на другий день урочистостях, присвячених 30-річчю незалежності Української держави. 44 на сьогодні, можливо, там 1-2 плюс-мінус може бути за ці дні, я сподіваюся, що буде +2 ще. 44 на сьогодні організації держав і міжнародних організацій. Але більшістю, подавляючою більшістю, це є держави. Я зараз можу помилитися, я дійсно перед собою не тримаю цифри. Здається, десь з них 9 президентів, 4 прем'єр-міністри, більш ніж 12 міністрів закордонних справ. Тут головне, рівень він має значення з точки зору сприйняття цього заходу, з точки зору помітності цього заходу, але для нас, української держави, і головне для того завдання, яке ми поставили, яке стоїть перед нами, це деокупація Криму, для нас головне офіційна участь держав. І ми однаково цінуємо всі делегації, незалежно від рівня їх очолюваності. Те, що стосується 100, які голосували країн, які голосували у березні 2014 року, але пізніше там менше. Все залежить від формулювання міста і форми проведення цих заходів. Генеральна асамблея ООН – це робоче місце кожного члена Організації Об'єднаних Націй. Там знаходяться їх представники, і порядок денний розглядається і визначаються позиції. Кримська платформа – це цільовий форум, де треба вирішити, щоб в ньому прийняти участь, дуже багато питань, починаючи від просто елементарних організаційних питань, графіки, власні події. Я просто не хочу зараз говорити, одна країна буквально вчора не змогла, хоча вона не тільки підтвердила свою участь, її делегації вже зробили запит до Меджлісу кримсько-татарського народу, щоб голова цієї делегації, цієї країни мав зустрітися з нами тут в Меджлісі кримсько-татарського народу, але вони, скоріше всього, не зможуть приїхати, бо в них терміново в їх країні призначені нові вибори, і такі ситуації. Канада, так? Да? Угу.
Ну, ви сказали, в той же час є країни, і про це ми говоримо, ніхто тут не соромиться, ми, правда, їх не називаємо, але так світ облаштований, є країни, які під шантажом Російської Федерації, вони, ну, скажімо так, ну, побоялися, да? Вирішили не ризикувати іншими своїми інтересами, можливо, так буде дипломатично, але це не означає, що вони не підтримують Україну в її територіальній цілісності, коли треба буде проголосувати, скажімо, в ООН чи в Раді Європи. За кордоном розібралися більш-менш, будемо сподіватися, що все пройде успішно, що буде так все розвиватися, як нам би було потрібно і нам, і мешканцям Криму, і мешканцям тимчасово окупованих територій інших. А як працює держава, з вашої точки зору? От як показали себе державні чиновники, МЗС, Міністерство тимчасово окупованих територій, Офіс президента, інші представники, представництво президента в Автономній Республіці Крим при підготовці Кримської платформи і взагалі в повсякденній роботі. Як би ви оцінили? Я скажу так, що ми, як меджліс кримсарського народу, дуже щільно працюємо з двома такими установами державними. Це, власне, Міністерство закордонних справ України і постійне представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Я хочу сказати, що ми знаходимо порозуміння практично у всіх тих питаннях, які ми спільно намагаємося розв'язувати, знаходити рішення. Правда, іноді є такі питання, які, ну, остаточність прийняття яких в тих бажаних нами формах залежить не тільки від нас, чи від оцих двох партнерів шановних, які я назвав. Ну, скажімо, та ж сама Кримська декларація чи Кримська хартія, той документ, який буде підписаний, ви уявляєте собі, що кожна країна його роздивлялася через велике збільшення, намагаючись там вишукувати свої інтереси, або закласти свої інтереси, або уникнути з її точку зору яких для себе викликів. І на сьогодні я знаю, що є ще одна країна, яка буде приймати участь, але поки ще не дала згоду на підписання, і, можливо, вона це зробить трошки пізніше, після Кримської платформи, бо узгоджуються ще деякі моменти, які ця держава вважає для себе, ну, з такими, що, ну, можуть виникати для неї не дуже бажані наслідки, якщо вона підпише цю декларацію. Не з точки зору, що хтось з учасників чи з боку України, ну, в неї є просто свої невирішені проблеми з зовнішнім світом, і ця держава може уникнути цього. Скажіть, будь ласка, там ближче ми вже до закінчення нашої розмови. Якщо ви не проти, пару питань з приводу підписаного президентом закону про корінні народи і з приводу того скандалу, який цей закон викликав в Росії, в особисто в пана Путіна, прямо таки істерику. Як ви гадаєте, чому так сталося, чому така гостра реакція? Дивіться, я знову, якщо ви мені дозволите, знову посилатися на результати дослідження, яке сьогодні було презентовано фондом демократичної ініціативи і соціологічною службою Центру Разумкова. В них є одне питання там. Чи підтримують... Зараз. Чи підтримуєте ви законодавче закріплення статусу кримсько-татарського народу як корінного народу України? Я хочу вам сказати, що 61% з опитуваних вони підтримували законодавче закріплення статусу кримсько-татарського народу як корінного народу України. Це опитування, я вам казав, що воно сталося на самому початку серпня і з 29 липня по 4 серпня. Тобто якась кількість учасників, яких опитали, вони вже знали про схвалення 1 липня парламентом України цього законопроєкту, і в них була можливість сказати, що вони не задоволені, чи
навпаки, вони під, але бачите, 61% підтримала, і мені здається, це є такий гідна відповідь українського суспільства оцим російським, але не тільки пропагандистам, а очільникам російської держави окупаційної для нас, як Путін або Путін. Так як... чого боїться Путін? Чого злякався Путін несамовито? Російські політики, включаючи керівництво, бо вони ж не тільки там Путін висловлювався, а Держдума схвалила заяву спеціальну і спрямувала її до міжнародних організацій, зокрема ПАРЕ, наполягаючи на тому, що українська держава проводить якусь сегрегаційну політику щодо своїх громадян. Вони, російські політики, на відміну від деяких українських політиків, вони одразу чітко ухопили загрозу цього закону, власне, для своїх російських інтересів і оцих імперіалістичних прагнень щодо Криму. Uh-huh. Вони розуміють, що тепер у української сторони, української держави, в її зусиллях, в її діяльності щодо відновлення своєї територіальної цілісності і суверенітету над Кримом, тепер додається ще такий широкий пласт міжнародного права, як права корінних народів світу, і російські політики це дуже чітко розуміють. Пане Ріфате, дуже дякую вам за цю розмову. Вітаю вас з Днем Незалежності. Зичу всіх гараздів вам, Міжлісу кримсько-татарського народу, кримсько-татарському народу і всім нам, кримчанам. Щиро вітаю вас і всіх ваших глядачів з великим святом 30-річчям Незалежності Української держави. Дякую, до побачення.